Тепер поговоримо про пікосекундні технології. Всі про них говорять, але ніхто їх не бачив і не знає. Це єдина система, яка лікує татуювання. В нашій країні дійсно гарні татуювання, і цей маркет не такий активний, як, наприклад, в Європі. Тому що якщо в день в Києві ми видаляємо 3-4-5 татуювань, то в Європі десь 30-40 у нас пацієнтів на видалення татуювань. Чому? Тому що в Європі дуже популярно робити татуювання, і навіть якщо взяти український ринок, то ми робимо татуювання по цих життєві обставини. В Європі п'ятницю випив шампанського, суботу зробив татуювання, в понеділок вже в клініці Медіхаб ти її видаляєш. Тому цей бізнес в Україні не такий популярний, але дякуючи майстрам перманентного татуажу, ми не будемо ніколи бідними. Тому що використання китайських пігментів приводить до того, що наші пацієнти мають зелені брови, фіолетові губи і дуже цікаві сині стрілки. Тому це дуже дійсно інтересний, цікавий бізнес, який приносить кошти. І ми робимо це якісно, без стресу. Це боляче, дорого, але ефективно. Тому за допомогою саме пікосекундних технологій ми, використовуючи фотоакустичну хвилю, видаляємо пігмент вже назавжди і без ускладнень. Хочу просто пояснити, в чому різниця. Якщо ми перенесемося у Париж і включимо все світло, що є в Парижі, і помістимо його у 3 мм маленьке віконце, то ми отримаємо пікосекундний лазер. Пікосекундний лазер – це 7 мільйонів мікросекунд в одну пікосекунду. Тобто це найагресивніша система, яка є в світі. Що можу сказати? Що коли приходять майстри Кандела його ремонтувати, то завжди вони мені вистрілюють у потолок чи в стіни, і там є дири в цьому кабінеті. Тому що я не роблю там ремонт, тому що це не має ніякого сенсу. Це найагресивніша система. Представляєте, що вона працює, як вона працює зі шкірою, що вона робить з пігментом. Тобто всі лазери прогрівають пігмент, а за допомогою пікосекундного лазеру ми розбиваємо акустично, тобто звуком, пігмент на мілкі фракції. І саме ці мілкі фракції дуже легко вже виводяться зі шкіри. Але потрібен час. Тобто, щоб видалити татуювання, треба мати пікосекундний лазер, мати час і мати гроші. Ну все, не складно. Тобто три опції. Тож, якщо ви тут, я вам розкажу секрет, вас не так багато, плануєте зробити перманент, подумайте про мене. Тому що, можливо, ваш перманент прийде до мене і буде його видаляти. Тож, насправді це була шутка. Будь-який перманент можна видалити, але потрібен час. За один сеанс це просто неможливо зробити. Це наші результати. Наприклад, пацієнтка з рукою, я її... Добре. Це десь 7 видалень. Дама з такими помаранчевими татуйованими бровами, це десь 2-3 сеанси було. Цвіте татуювання досі видаляє, дуже складний кейс. Це моя улюблена. Як сказав чоловік цієї жінки, Трифонов, ти, мабуть, мерседес купила на видаленні цієї татуйовані. Це було дорого, довго, ми видаляли 5 років. Я їй пообіцяла, що я видалю вам в ноль, але це буде дорого. Основний запрос цієї жінки був, вона з Ізраїлю, говорить, мені треба це видалити до того, як я помру, тому що в моїй країні діти видаляють ножем татуювання, бо не можна хоронити людину з татуюванням. Ось така історія. Але ми видалили, і чоловік постійно шукує. І це зелене татуювання, це моя гордість, тому що компанія Кандела єдина в світі, хто має 730-ту довжину хвилі з подвійним кристалом. Ну що це означає? Що в лазері є кристал, і в маніпулі є 2 кристали. Тобто це таке перетворення лазерного імпульсу, воно дуже складне, феєричне, що навіть китайці не змогли це зв'язати. Тому ми видаляємо єдині зелені татуювання. Це дуже складно, це не боляче, але це дорого. Тож Кандела дійсно творить чудеса. Що стосовно тих, хто все ж таки не пішов до Трифонової і вирішив, що їм треба зекономити. Ну навіщо там платити більше, знаєте? Навіщо купувати оригінал, якщо можна зробити фейк? Так і з татуюванням, але це ж не сумка, люди. І це не Ван Кліф,
фейковий. Це ваше життя, це ваша шкіра, це ваші мітохондрії, це ваше здоров'я. І ось ці люди, вони вирішили зекономити, а потім ще висилали мені фотографії, як у них там взагалі де процес. Лікувати це складно, але теж можливо. Якщо вже ви вирішили зекономити, або ви знаєте таких людей, і в них таке трапилось, такі набряки, такі ускладнення, рубці, все-все-все, є компанія клітинних технологій. Вирощуємо клітини, фібробласти, пересаджуємо, ви маєте нову гарну шкіру. Але це буде ще дорожче, ніж видаляти утрихоновий. Тому, коли ви вирішите все ж таки видаляти татуаж або татуювання, подумайте, будь ласка, про наслідки. Саме пікосекундні технології гарантують видалення в ноль, довго, дорого, але якісно і безоплатно. В чому ж різниця взагалі-то всіх лазерів? Дуже важливий склад, тому що ми бачимо звичайний лазер, на якій фракції прогріває пігмент, і як працює лазер канделопіковий. І також це наші результати. До речі, цвітні татуїровки дуже складно видаляти, реально складно. Але це можливо. Ось це татуювання пікове ми самі набили, наняли майстра, хто робить татуювання, я не вмію робити татуювання. І самі його видали за 4 сеанси, бо мені було цікаво, що таке бути з татуюванням, і які відчуття має пацієнт під час нанесення татуювання, і які відчуття він має під час видалення. Така йому грець дуже боляче. І набивати, і видаляти. Я не розумію, чому люди це роблять. Ми зробили татуювання піковий, це більш логічно, так? Але будь-яка компанія може замовити татуювання зі своїм брендом. І моя улюблена татуювання Impossible is Possible. Це реальний пацієнт, це моя пацієнтка, який я пообіцяв, я тобі видалю. Нас піде десь 2-3 роки, мені головне до весілля. Весілля так і не було. Так трапилось. Але татуювання ми видалили. Це було дуже круто.